Близько 80 працівників інноваційного терміналу нової пошти, що у Хмельницькому, опинились в небезпеці. На третьому поверсі адмінбудівлі сталася пожежа. За такою легендою, місцеві рятувальники та служби взаємодії проводили тактико-спеціальні навчання. Відповідності до нашої легенди, пожежа виникла на третьому поверсі на площі 75 метрів квадратних. Внаслідок пожежі сталося сильне задимлення по приміщеннях. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів адміністрації об'єкта проводилася евакуація працюючого персоналу. На місці події вогнеборці почали рятувати людей, які не могли самостійно вибратися з верхніх поверхів. Надзвичайники евакуювали 6 працівників терміналу за допомогою пожежних драбин. Окрім загоряння, рятувальники виявили, що в приміщенні розлилась небезпечна хімічна речовина. Аби зрозуміти, що це, та убезпечити людей від наслідків, надзвичайники залучили хімічну лабораторію аварійно-рятувального загону спеціального призначення. По прибуттю працівників хімічної лабораторії було визначено, що небезпечною речовиною є ртуть. Цю небезпечну хімічну речовину було зібрано спеціальний бокс і відвезено на склад тимчасового зберігання. В рамках навчань рятувальники загасили умовну пожежу та запобігли можливим наслідкам через розливання небезпечної речовини. Усіх працівників терміналу вдалося врятувати та зберегти приміщення. Такі навчання адміністрація терміналу вважає вкрай важливими, адже на підприємстві працює багато людей, і всі вони повинні знати, як діяти в разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. Було проведено ці заняття, навчання, верніше, щоб люди знали, як проводити евакуацію. Відпрацьовані були дії з ДПД. Також була задіяна наша медична служба по наданню медичної первинної допомоги пострадавшим, якщо є такі. В управлінні ДСНС кажуть, на таких об'єктах, як термінал, необхідно проводити подібні навчання. Оскільки підприємство нове, рятувальники перевірили знання правил безпеки персоналу та правильність дій працівників в разі виникнення надзвичайної ситуації. В загальному роботу усіх служб взаємодії та колективу терміналу оцінили на добре. Було проведено навчання саме на цьому об'єкті, тому що загальна площа об'єкту 2000 квадратних метрів. Працюючого персоналу 300 чоловік. Всі служби взаємодії відпрацювали на оцінку добре, плюс персонал об'єкту теж відпрацював свої дії на оцінку добре. Вікторія Земба, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.